Поки що давайте поговоримо про Одеський обласний ТЦК, який відреагував на сьогоднішній інцидент у маршрутці між його співробітниками та цивільними особами. Отже, зазначається, що на військовослужбовців ТЦК, які допустили порушення норм при виконанні службових обов'язків, очікує дисциплінарна відповідальність. Керівництво Одеського ТЦК вже заявило, що засуджує таку поведінку, систематично веде роботу із особовим складом про неприпустимість застосування фізичної сили та нецензурної лайки. Нагадаємо, що в Одесі воєнкоми намагалися силоміць витягти хлопця із маршрутки, що викликало обурення пасажирів. У результаті співробітники вийшли самі, залишивши хлопця в маршрутці. Не выпускайте его, он его убьет сейчас! Не выпускайте ребенка! Не выпускайте его! Я сейчас звоню на 112! Не выпускайте его! Выйди сюда, тут дети, нахуй, ты психику нарушишь, дети. Целевая мрыга, ебаная. Пошла, что, нахуй. Ты ел, ебаный? Открывай, что? Ну, нравится, ебаный. Ну, иди отсюда, ба. Я... Что ты делаешь? Стой. Где наушники? Наушники. Они у тебя, ебанашка. Езжай, езжай. Нету наушников. Поехали, шеф. Шеф, нету ничего, блядь. Наушники у меня на улице. На улице валяются, наушники. Езжай, езжай, езжай. Езжай. Подожди, она палец. Да мне фоку на нее, она сейчас палец зажала. Сука, я тебе сейчас палец сломаю. Наушник, вон валяется. Вон, наушник валяется. Вон. Езжай! Я маю право знімати! Що ви робите? Я маю право знімати! Що ви робите? Це невоєнний об'єкт! Що ви робите, блядь? Подивися! Просто! Що ви робите? Це, слушай, знаєш що? Ти будеш до своєї жінки так говорити, подивися! Ви зовсім що? Залили маршрутку перцевим балончиком. От. Оцей самий чоловік, я вже його бачила не один раз.